активистов, бои под ОГА и требования отставки. Сегодня был неспокойный понедельник. Все эти события обсудим в вечере на 7-м. Меня зовут Анна Грынев, и мы начинаем наш эфир. Для начала мы собрали для вас последние избиения активистов, которые произошли за этот месяц. Предлагаю посмотреть. 14 июня перед двумя входами в городской совет собрались активисты различных организаций, которые хотели попасть на заседание, но безуспешно. Общественники попытались прорваться, но им не удалось. Сотрудники охраны не впускали даже журналистов. Дорогу журналистам! Дорогу журналистам! Более того, применяли к ним силу. Спустя два дня представитель СМИ Юрий Дьяченко написал заявление в полицию. Журналист хочет, чтобы люди, которые не пускали его на сессию горсовета и применяли к нему физическую силу, понесли наказание. 15 июня лидера уличного фронта Демьяна Ганула задержала полиция. Накануне активиста пригласили в Малиновский отдел полиции. С ним провели беседу о его поведении во время концерта Ирины Билык, который состоялся в Одессе 8-го. Изначально активисту инкриминировали мелкое хулиганство, но в отделе полиции всплыла еще одна статья – 345-я, часть 2-я – нападение на полицейского. Сам активист связывает свое задержание не только с протестами во время концерта Ирины Билык, но и с недавними действиями уличного фронта на Чкаловском пляже. В итоге суд решил отпустить Демьяна под личные обязательства. 20 июня появилось сообщение о том, что бандиты похитили сына известного активиста, эколога Ивана Русева. Об этом он сам сообщил на своей странице в Facebook. Он заявляет, что в похищении виноват зять экс-нардепа Сергея Гриневецкого. 24 июня на одесскую активистку Светлану Подпалую напал неизвестный. Брызнул ей в лицо газовым баллончиком, набросился с кулаками и скрылся. Женщина занимается общественной деятельностью и считает, что это и послужило причиной конфликта. По словам Светланы, ей никто не угрожал и не предупреждал об опасности. В полиции происшествие уже назвали провокацией. У нас в гостях Сергей Стерненко, активист Юрий Дьяченко, активист Артем Карташов, юрист. Вот такая компания. Я не только активист. Добрые юристы, активисты все сегодня избрались в нас студии. Значит, есть у нас видеоряд того, что происходило сегодня под обладминистрацией. Предлагаю параллельно его смотреть и разбирать о том, как же все происходило. Видела, что было неспокойно, был какой-то мелкий конфликт. Расскажите вообще о сути этой акции, протеста. Видела, выходил губернатор к вам, что говорил? Я могу сказать относительно основных требований и заявлений, которые звучали на акции. В первую очередь мы хотели обратить внимание, да, на резонансные события, о которых было рассказано в сюжете. Во-вторых, мы хотим, чтобы муниципальная охрана, КП Департамента безопасности городского совета, чтобы оно, в принципе, прекратило свое существование как формирование, которое выполняет регулярно незаконное действие. И, в принципе, все действия, которые они выполняют, это все может выполнять и полиция в том числе. Так же самое мы хотим, чтобы прекратил тыск. Мы считаем, что это давление происходит со стороны местных властей на активистов, которые выступают за сохранение природозаповедного фонда, которые выступают за доступ к пляжам и, в частности, которые выступали за то, чтобы на Чкаловском пляже, то, что уже об этом говорилось, не происходили незаконные действия и незаконные застройки. Мы хотим, чтобы представители нашей власти руководствовались и действовали всегда в законном русле, чтобы те события, которые недавно происходили, резонансные, которые криминальные дела были открыты, чтобы они доводились до конца, а не так, как я, например, прихожу с райотдела, где мне не могут даже сказать, какой конкретно следователь занимается моим делом, кому мое дело перекинули, потому что по факту еще даже не начали заниматься, и не изымали видеозаписи с городского совета. Но, тем не менее, Степанов уже сегодня рассказывает, что, оказывается, уже даже вручил эпидозру человеку, что вот идет полным ходом следствие. То есть как-то вот немножко это не соприкасается с реальностью, с действительностью. То есть мы хотим, чтобы в действительности не просто обращали внимание, что да, вот эти вот резонансные дела по поводу избиения активистов, чтобы они
были расследованы. И мы хотим, чтобы вообще этого не происходило. Чтобы полиция выполняла свои законные функции, а не, например, департамент муниципальной безопасности, купе муниципальной охраны. И чтобы полиция на месте так же само препятствовала незаконным действиям. Вот, например, когда не могли активисты попасть в здание городского совета, либо когда я вызывал полицию. Вызывал полицию на пляже на Чкаловском. Ждали мы ее, не знаю, может, часа 4. Я не дождался, в итоге пошел уже писать заявление. Так же самое вызывал на Думскую, когда меня побили в здании городского совета. Вызывал с целью, с конкретной, чтобы могли зафиксировать людей, которые произвели это правонарушение. Полицейские, которые появились на месте, они не захотели этого делать. О чем мы говорим? Почему полиция не может выполнять свои функциональные обязанности сразу? И чтобы не нужно было для этого делать какие-то резонансные акции, события и так далее и тому подобное. Хочу спросить у наших телезрителей, нападение на активистов — это три варианта ответа. Раскачка ситуации в регионе, так считают представители полиции, потом мы послушаем их мнение. Травля общественников или случайное совпадение, произошедшие события за этот месяц. Мне интересен итог вашей акции. Что вам пообещал в итоге Максим Степанов и понятны ли ваши действия в дальнейшем? Возможно, вы анонсируете сегодня еще одну акцию. Максим Степанов вышел к нам и пообещал, что резонансные дела будут расследованы. Рассказал о том, что он выступает против всяких разных незаконных действий, всякого рэкета, который происходит по отношению к активистам. Но, тем не менее, он просто сказал, что полиция будет выполнять свою функцию, прокуратура будет выполнять свою функцию в рамках проваджень, которые открыты. И со своей стороны он просто может взять эти дела на контроль. А требования относительно того, чтобы те люди, которые не справляются со своими обязанностями, ушли в отставку, это можно сделать за поданием губернатора. Требования относительно того, чтобы муниципальная охрана не Аваков заявляла, чтобы просто, что это незаконное формирование и что оно должно быть ликвидировано, а чтобы конкретно взялся за это в том числе губернатор, вот, и чтобы в дальнейшем эта структура не работала. Относительно вообще многих вопросов, которые были ему заданы, он все-таки не отвечал, не нашел ответа. Потом была создана пресс-конференция, отдельно он пригласил тоже представителей наших активистов. В данный момент вырабатываются механизмы решения тех или иных проблем, потому что кроме этого еще были заявлены конкретные проблемы по маякам, ситуации, которые происходят. Да, вот у меня маяках. Список из 11 пунктов, которые вы... Ну, я так понимаю, что он стал еще больше, да, за время митинга? Нет, есть просто основные конкретные пункты, да, но тем не менее понятно, что все это происходит не просто так. Это происходит за счет того, что активисты борются за заповедники, борются за доступные пляжи, борются против незаконных застроек, борются за доступ, в принципе, в городской совет, до публичной информации и вообще против коррупции, и, соответственно, происходит травля общественников. Поэтому там, естественно, много пунктов, которые непосредственно касаются этих событий. То есть доступ к зданиям, кстати, в том числе ОДА мы сегодня не могли попасть. То есть вот что интересно, я как журналист еще попал, и то не сразу, а со мной хотели пройти люди, которые хотели заявить относительно рэкета департамента муниципальной безопасности и муниципальной охраны, которые происходят как раз на пляже наших города. То есть они вымогают деньги с людей, которые занимаются стихийной торговлей. И эти люди не могли пройти по паспорту абсолютно никак. Мы даже засняли видео, то есть нас отправляли в бюро пропусков. В бюро пропусков женщина вначале спросила, кто мы, куда мы. Потом оказалось, что она вроде бы и не сотрудник этого бюро пропусков. Она отправила нас в прием граждан. Прием граждан сказали, что они не уполномочены решать эти вопросы. То есть в итоге просто люди, гражданские активисты, которые хотели попасть в здание ОГА, не смогли это сделать. Хотя законом это... Сергей, вы тоже поддерживали, да, акцию, тоже ходили со сломанным носом неделю, как вы сказали, лежал, к сожалению, не попали. Ходили зі зламаним я два дні, сюжет. Потім уже зібраним я ще лежав тиждень, якщо ви дивіть штучки. Почему лично вы сегодня пришли поддержать и чего добиваетесь? Дивіться, я, мабуть, сьогодні був єдина людина, яка не задавала жодних питань голові облдержадміністрації.
От, я, відповідаючи на ваше питання, ще поясню чому. Як вам сказати? Дивіться, люди прийшли на акцію протесту під обласну державну адміністрацію, тому що пан голова облдержадміністрації Степанов є представником вертикалі президента. Президент у нас є гарантом конституційних прав та свобод громадян, які в даному випадку по ряду пунктів систематично порушуються в Одеській області. І на це, на жаль, немає правової оцінки компетентних органів. Я задав питання і собі, і людям, і, на жаль, в мене відповіді немає. Що нам робити в цій ситуації, от як звичайним людям, так? Тобто, якщо, наприклад, от я буду говорити за себе, якщо співробітники поліції можуть собі дозволити мене затягнути в свій натовп, зламати мені носа, бити мене ногами, а у відповідь нікого з них не буде покарано, притягнено до відповідальності, то що мені робити от в майбутньому, так? Якщо мене намагатимуться знову затримати співробітники поліції. Що робити іншим людям, от, стосовно яких є свавілля з боку бандитів або представників влади. От що робити Івану Русєву, якого вже більше року систематично тероризують одні ті самі особи? Є ряд кримінальних проваджень, заяви, свідки, відео, фото, докази. Нікого не притягне до відповідальності. От абсолютно. Тобто проблема в тому, що в нас якось от застосування закону органами виконавчої влади відбувається за якимось вибірковим принципом. Тобто одні можуть робити все, що завгодно, там, чинити беззаконня, їм за це нічого не буде, тому що, ну, не знаю, у них є прикриття, погон, у них є родичі, там, які досі мають певні зв'язки, в тому числі з українською владою. Я зараз говорю за людину, яка тероризує Русєва, це зять Гринівецького, колишнього очільника теж облдержадміністрації. І їм нічого немає. Інші люди можуть нічого не робити, от як Дем'ян Ганов, наприклад, так, і їх притягують до відповідальності, причому, ну, буквально ось отак. Дивіться, знову ж таки, ситуація 10 квітня. Побиття людей, безпідставні затримання більше 20 осіб. Головін клявся, божився, що впродовж місяця буде проведено службове розслідування. Нікого не відсторонено. Результатів службового розслідування нема, просто нема. Ну, всі продовжують далі працювати. Добре, йдемо далі. В той же день Головін обіцяв розібратись з питанням призначення в прес-службу ГУНП Олени Войтенко. Відвертої сепаратистки, людина, яка писала антиукраїнські статті, людина, яка була в прес-службі Скорика. Ну, тобто, ну, я не знаю, ну, гіршого прес-секретаря за репутаційними мірками знайти просто складно в нашому регіоні. Вона продовжує працювати там і надалі. Так? Їй там було, була певна перестановка кадрів, але вона все одно залишається в прес-службі, вона все одно впливає на інформаційну політику відомства. І продовжує далі працювати, все нормально. Нікого не притягнуть, знову ж таки, до відповідальності. Далі от ситуація по мені. На момент службового розслідування, яке начебто повинно бути в ГУНП, теж нікого не відсторонено. Ті самі люди, які нас били 10-го числа, я їх сьогодні бачив за своєю спиною під облдержадміністрацією, нормально вони себе почувають в формі поліції. Більше того, от так от мені було завдано тілесних ушкоджень. Я написав заяву в прокуратуру, пройшов судово-медичну експертизу, але це одна лінія роботи. Другу лінію роботи повинно виконувати управління внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ при головному управлінні Національної поліції Одеської області. Що вони повинні були зробити в цьому випадку? Якщо співробітники поліції порушили закон стосовно інших громадян України, вони повинні були допитати мене як потерпілу особу для того, щоб встановити всі обставини і притягнути до дисциплінарної відповідальності тих співробітників, які порушили закон. Мене опитували, точніше не опитували, взяли пояснення. А пояснення – це що? Пояснення – це формальне просто от повідомлення про те, що от є громадянин Стерненко, його десь там колись побили співробітники поліції, будемо розбиратись, окей, все, крапка. Тобто мене навіть не допитували по цій справі. Допит – це вже коли йдуть конкретні питання, що ви пам'ятаєте, де хто був. Цього нема, жодних дій немає. І я це до чого веду? До чого я це веду? До того, що насправді така тенденція, ну, вона була протягом всіх 4 років. Порушення прав людини, систематичне зловживання владою, співробітниками правоохоронних органів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, це ж ці ситуації, які були перелічені, це тільки за останній період часу. А було і дуже багато інших проблемних ситуацій і інші роки от після Майдану. І ця тенденція, вона протягом останнього року, от від початку 2017 року, вона почала йти вгору. Ми бачимо, що все більше собі
дозволяє міська влада порушувати закон і за це, знову ж таки, не нести відповідальності. Так, от у нас прокуратура відкривала кримінальне провадження, разом з СБУ здійснювала слідство по незаконному перейменуванню вулиць, коли було назад начебто спроба повернути комуністичні назви. Де це кримінальне провадження? Що там розслідувати? Так, тобто Бриндак встає з голосу, вносить проект рішення, на голосування ставить, всі голосують, прізвище всюди зазначено, це відбувалось під фіксацією відеокамер. Що там розслідувати? Ну, не зрозуміло. Тобто, для нормального слідчого це, ну, не знаю, три дні роботи. Три дні роботи для того, щоб оголосити про підозру і далі там в короткий термін передати справу суду. Цього не зроблено. Тобто, ми бачимо просто окозамилювання. Ця тенденція, знову ж таки, я повторюсь, порушень прав людини, вона збільшується протягом останнього часу і може призвести до непередбачуваних негативних наслідків. Тому що на будь-яку силу, яка застосовується незаконно і порушуються права людей, завжди буде зворотня реакція. Завжди. Ми бачили це на прикладі 4-го року, помаранчевий Майдан. Ми бачили це на прикладі 13-14-го року, Майдан другий вже, який відбувався. Це все була реакція на от такі події. І знаєте, от є чаша народного терпіння. Умовно кажучи, така, уявімо собі, що вона десь там стоїть, в неї постійно крапає. Капає, капає, капає. От вона може переповнитись. Коли вона переповниться, буде дуже погано. І ніхто не хоче поганих негативних наслідків в суспільстві, тому що ну, це можуть бути бунти, це може бути повстання. Ну, врешті-решт, ну, я не знаю, там, під час якоїсь акції протесту знову поліція до когось спробує незаконно застосувати силу, у відповідь може бути така протидія, що ну, співробітники поліції будуть дуже сильно про це шкодувати. Я дуже зараз підбираю слова, але по факту ця тенденція, я до чого, вона призведе виключно до радикалізації протестних настроїв серед суспільства і до можливого силового сценарію. Тобто, фактично, сьогодні влада, така як виконавчі органи влади, це прокуратура, яка здійснює нагляд за діями поліції і веде ряд кримінальних проваджень, про які я вже говорив, це поліція, орган виконавчої влади, облдержадміністрація, яка є гарантом конституційних прав та свобод і координує діяльність поліції, прокуратури, служби безпеки і інших виконавчих органів влади, вони створюють сьогодні таку ситуацію, за якої можливе настання дуже сильних негативних наслідків. Я не знаю, це робиться свідомо, це не підіграється, не знаю, може, нашому зовнішньому ворогу. Чи це робиться просто через власну тупість і бажання йти традиціями от того, що ми бачили до 2014 року, коли при владі був Янукович. Але факт є фактом. Якщо ця тенденція буде продовжуватись, це реально може дуже погано закінчитись. Я не хочу там, знаєте, якось лякати чи погрожувати, чи казати, що от ви ще раз порушите наші права, ми будемо там доставати шашку, бігти, щось творити, крушити. Ні, я про це не кажу. Просто, знаєте, от може настати момент, коли здовбає, коли буду вже сидіти отут, і у людей просто не буде іншого виходу, крім як повстання. Артем, вот мы задаем нашим телезрителям вопрос. Нападение на активистов – это раскачка ситуации в регионе. Мнение полиции, которое мы послушаем через несколько минут, травля общественников или случайное совпадение? Как бы вы ответили? Я в цьому бачу системну якусь таку діяльність, тому що я теж сьогодні був на цій акції, висловлювався. Хотів підтримати Сергія в тому, що Максим Степанов – це є, по суті, наш з вами голос в адміністрації президента, він представник президента, так? Але Максим Степанов – коментував він концерт Лободи, там День космонавтики коментував, любить слово закон, але коли відбуваються систематичні порушення прав людини, про які ми з вами говорили, вже багато хто говорить, Максим Степанов на апаратних нарадах, де у нього є така можливість, де присутні силовики, він такого питання уникає. Чому я кажу, що систематична діяльність? Тому що, як правоохоронці, це ми бачимо, і 10 квітня було побиття людей там, і інші моменти, так і люди, які, скажімо, мають підкорятися правоохоронцям, я кажу про КП «Муніципальна охорона» та про ну, незрозумілих тітушок, справа, наприклад, з маяками, да? Як поліція, так і не поліція, не дотримується закону. І коли потрібно встановити верховенство закону, скажімо так, коли потрібно втрутитись, поліція, знаєте, як мені сьогодні, я почув сьогодні, що по сесії 14-го числа, коли не припускали людей, сказали, що не було інструкції. Знаєте, дорослі люди, співробітники поліції, яких є вища освіта, підготовка, вимикають розумово відсталих, а коли є необхідність, коли немає, точніше, необхідності застосовувати силу, вони
біжуть, рьяно дуже застосовують фізичну силу, 10 на одного і так далі. Ми були в Верховній Раді, буквально в четвер робили брифінг з депутатом Олегом Петренко стосовно якраз ситуації в Одесі, що монополію сили на сьогоднішній день на себе перебрали якісь незрозумілі бандформування, псевдопатріотичні організації і якесь незрозуміле комунальне підприємство. На сесії міської ради це було останнім часом видно, тому що працівники поліції не могли, вони були на указ, так, якимось тітушкам, охоронним представник фірмам. Представник поліції, вибач, що я тебе перебиваю, представник поліції, стоючи серед тітушок, він просто бачив, що його знімають і зняв шеврону. Ну, про що далі говорити? Це перше. От. І в результаті у нас яка ситуація? Коли є необхідність, поліція за 3 дні робить підозру активісту за напад на поліцейського. Коли справа стосується особистих інтересів, ну, наприклад, міської влади, то можуть 5 місяців не виконувати ухвалу. Я кажу про справу Потьомкінських сходів. Так? Я, якщо хтось забув, я нагадаю, що в грудні була подана заява, в січні виграний суд, необхідно внести відомості. Дмитро Головін активістам писав в особисті повідомлення, що все в ЄРДР. В березні дає коментар, що немає провадження. В квітні пише, що є провадження. В кінці квітня є депутатське звернення, в травні відповідь. Прокуратура відповідає, що в день надання відповіді на депутатське звернення лише внесли відомості в ЄРДР. Да? А це публічна справа, це доволі така резонансна подія. Коли я, як можу, працюю з поліцією практично кожен день, можу сказати, що такого бардаку, як при Дмитрі Головіні, що про нього не казали, ну, я раніше не бачив. На сьогоднішній день низи поліції, ну і верхівка, ми бачимо, що на резонансні події не реагують, заяву про кримінальне правопорушення, тобто це перший етап, чого все починається, не реєструють. І коли якісь, бачите, системно на нас відбувається побиття, вони кажуть, що це розкачка ситуації, що, наприклад, не треба так тиснути на поліцію, що на Дмитра Головіна є якась системна травля і так далі. Це нормальне. Ситуація, коли до представника влади, правоохоронного органу є прискіплива увага. Особливо, коли, ну, я думаю, нехай мене каменем кине той, да? Це в жарт я кажу, бо можуть і кинути. Да? І хто скаже, що не існує проблем на сьогоднішній день, що поліція працює ідеально у нас і діє в рамках закону. От і все. Сьогодні, от кілька часів назад, в цій студії був ваш колега Олексій Чорний, і він заявив о тому, що требується не тільки відставка Жученка, да, яка є першим пунктом, також і відставка голови. Мы позвонили Руслану Форостяку и попросили прокомментировать по поводу требований. Можем послушать. Степанов сказал, что отставки, ну, он не согласился, да, то есть он мог бы подать подання относительно отставки, он сказал, что он этого делать не будет. Ну, понятно, но отставка с вашей стороны, ваши требования, можем послушать, что заявил нам Руслан Форостяк. Мы все знаем, честно говоря, что сейчас действительно и через криминальные круги, близкие к грузинским авторитетам именно воровского мира и через другие запустилась волна дискредитации Головина на фоне того, что каждую неделю депортация представителей этничной преступности, и это все как понятно. Провокации, связанные с активистами, с избиением активистов, либо с нападением. Мы ожидали, в принципе, такой ситуации, и во всей стране были как бы на чеку, но прогавили тут у нас подпалую. То есть была информация предварительно разведки, что будут провокации, связанные с избиением, либо резонансные какие-то действия в отношении оппозиционных партий, сил, активистов видных и так далее. У нас света подпалая избиение, одна из версий, если не знаю, рабочая, точно такая, что это просто целью провокаций. Дальше, ну, ситуация с Русевым, это я тоже, я считаю, что это какая-то странная манипуляция всех этих сил. А мне там все понятно. Я не знаю, кому не понятно, мне там лично все понятно. Я специально нашел время, почитал много листов бумаги, связанных с к этим давним конфликтам. Я когда-то точно так стоял, как эти ребята, которые тогда сегодня возмущался действиями полиции, когда прострелили лодку Русева. Потом, когда поставил результат экспертизы, что она не прострелена, пробита напильником, начал задавать все вопросы, что нужно быть более, наверное, вникать в детали, чтобы, ну, более взвешенно относиться к информации. Я не говорю о том, что там деятельность Русева не такая, какая-то, я уважаю, но вникать в детали, в информацию, объективно, всесторонне изучать этот вопрос нужно. И то, что есть проблема в парках этих, это тоже очевидно. Но эта проблема не вчера появилась и к Головину никакого отношения не имеет. Она и социального характера, и на самом деле, и
там жители, которые жили с этих лиманов, с этих рек, и сейчас оставить их без работы, к существованию тоже не совсем ответственно. То есть это очень такая, ну, многогранная проблема. Вот так вот версия полиции существенно отличается от версии активистов. У нас остается 3 минуты, поэтому... Я більше скажу, часто версії Руслана Форостяка відрізняються від об'єктивної реальності, навіть отак. Я вам предлагаю коротко, и после того, что вы услышали, что сказала полиция, и после нашего обсуждения подвести буквально по одному предложению итог того, что будем делать дальше, и согласны ли вы с полицией? Я прокоментую то, что было сказано людиною, яка каже, що він є співробітником поліції, Русланом Форостяком. Ну, дивіться, мій коментар буде дуже коротким, лаконічним. Я не хочу коментувати слова людини, яка неодноразово публічно заявляла недостовірні відомості і фактично своїми словами, а інакше кажучи, брехнею, дискредитувала і головне управління Національної поліції, і, власне, свою персоналію. У мене взагалі складається таке враження, що може його хтось туди заслав, щоб він працював на підрив авторитету органів виконавчої влади. По ситуації загальній я просто можу повторити те, що я казав от до цього. Якщо ця тенденція буде продовжуватись, вона буде мати вкрай негативні наслідки. І представникам влади варто задуматись над тим, щоб притягати до відповідальності всіх, хто порушує закон, а не тільки там намагатись фабрикувати справи проти тих, хто їм заважає. І якщо їхні співробітники порушують закон, або це роблять інші люди, вони повинні бути покарані. Тому що якщо немає покарання, то це породжує просто хаос і абсолютно зворотню реакцію від суспільства. Юрій, ваше предложення буквально. Ну, я просто хочу, щоб ми опинилися у правовій державі. Чому? Тому що зараз регулярно порушуються права просто людей, громадян. Необхідної реакції на це не існує. Є якісь кримінальні провадження, є якась статистика і так далі, тому подібне. Але насправді, дійсно, я погоджуюся з тим, що в нас поліція не виконує своїх обов'язків. Так само в нас органи державної влади не виконують своїх обов'язків. Я бажаю, щоб вони виконували свої обов'язки у межах законодавства, тільки законодавства, і все. І не порушували закон. Ваша думка зрозуміла, Сергій? Хотіла я дуже коротка ремарка доповню те, що я сказав до цього, ще по Руслану Форостяку. Від нього часто лунають такі незрозумілі заяви, що це там десь якісь грузинська провокація, чи там кримінальні кола налаштовують активістів Одеси проти Головіна, чи ще багато різних версій він озвучив в останні місці. У мене одне прохання, якщо він буде дивитися цей телеефір, будь ласка, пане Руслан, надавайте докази своїм словам. Тому що якщо ви, будучи відповідальною особою, дозволяєте собі говорити слова, після яких ви не надаєте жодних підтверджень своїм словам, то це називається просто розповсюдження завідомо недостовірних відомостей і спробою посягання на честь та гідність інших людей. І свої права люди можуть захищати в такому випадку в судовому порядку. Якщо така людина, яка є представником поліції, дозволяє собі заяви неаргументовані, то, я думаю, це багато про що говорить в плані його характеристики. Думаю, ваш виклик буде прийнято, подивимося через деякий час. Артем, дуже коротко. Так, хочу сказати, що як Дмитро Головін раніше говорив і не робив, або говорив недостовірні відомості. Тепер це Руслан Форостяк, я просто закликаю одеситів дивитися на фактичний стан речей. Є певні факти, є бездіяльність поліції. Ніхто не проти, щоб був Головін на посаді, якби він виконував свої обов'язки. Знаєте, коли особа вже, у нас за багато місяців ситуація погіршується, це такий сигнал. От останній сигнал – це мер Труханов порівняв активістів з фашистами і сказав, що на кожну силу знайдеться інша сила, і ми будемо ділами показувати, як з ними там треба розговорювати. Тобто ми бачимо, що вже настільки, знаєте, після цієї сесії, скажімо так, розв'язалися руки, що навіть мер, посадова особа, яка має бути взірцем етики якоїсь, він вже вдається до погроз фізичної сили. Тому от в першу чергу громадян закликаю бути пильними, дивитися на фактичний стан речей, а не слухати чиїсь, скажімо так, заяви, які вже, скажімо так, порожнина, з якої вилітають такі заяви, вона вже була дискредитована раніше. Я хочу сказати, що мер вважає взагалі, що є громадяни, якісь громадяни, незрозумілі мені громадяни, а є провокатори. І тобто громадянам вільний, наприклад, доступ на сесію, до міської ради, і взагалі, я так розумію, що для них закон існує нібито. А для особливих людей, таких, які тут зібралися, для журналістів та активістів –
його не існує. Тому що він так і пояснив, що просто це провокатори, і до них ми будемо по-іншому відноситися. Я так само вважаю, що мер не має взагалі права робити такі висновки, і нехай, якщо щось не так, він подає до суду і у правовій площині вирішує такі питання. Смотрим, как ответили телезрители на наш вопрос. Нападение на активистов – это. У нас было три варианта ответа. Итак, 25% – раскачка ситуации в регионе, 25% – также случайное совпадение, и больше всего 50% – травля общественников. Вот такие результаты нашего голосования. Через уже 8 минут смотрите «Одесские новости», в том числе и подробности митинга под УГА. Это была программа «Вечер на седьмом». Провела я с вами Анна Гренев. До свидания.